Вітання, це програма громадський контроль гість програми голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москалі. З нами говоримо сьогодні про останні події, які відбувались на Закарпатті. Доброго дня, пане. Доброго дня вам. Дякую за те, що погодились на інтерв'ю. В принципі, як завжди. Ну і насамперед хочу вас запитати результати візиту прем'єра на Закарпатті? Ви мене знаєте. Ну, в Ужгороді гарна розмітка, принаймні. Та, ну, знаєте, е, е, я рахую, в деяких країнах там забороняють соцмережі. Ви знаєте, в такий тяжкий економічний стан і фінансовий, в якому ми сьогодні опинилися, може, це є. Людина, де негативну енергію може не тримати в собі, а він рахує, що він написав у соціальних мережах. І явно я придержуюсь тої думки, якої Європейський суд з прав людини. Чим ти вище піднімаєшся по драбинці кар'єрні, тим в тебе можуть плюнути, в тебе можуть облити кефіром, тебе можуть обругати, і ти мусиш терпіти, бо це є плата за твою посаду і плата за демократію. Не хочеш спускайся вниз до пересічного громадянина, і ти повністю буде захищений всім законом. Розмова була дуже конструктивна. І я розумію, і він це признав, що грошей державі, на жаль, залишилося дуже-дуже місор. Пік виплат зовнішніх запозичень, нових зовнішніх запозичень немає, і ми це відчуваємо. І ви знаєте, от я прийшов 15-й рік, ми закінчили. Не було проблем. 16-й рік закінчили, не було проблем. Рівно до 31-го ми грудня з усіма розрахувалися. 17-й рік ми змогли розрахуватися повністю тільки в січні цього року. Як ми закінчимо цей рік, сказати вам чесно, я сам не знаю. Значить, я по принципу оптимізм, але но... Ну, На казначейському рахунку на всю державу лишилися на єдиному копійки. Є такі постанови Кабінету міністрів, які прийшли вже в січні. Як ми кажемо, тут не отоварені. Тобто постанова є, а як гроші ходять за людиною або гроші ходять слід за постановою і за обласною адміністрацією, немає. Немає в нас. Немає того. То живемо поки м, на кошти, які є в е, обласному бюджеті, райони є, які в районному. Но, е, відток робочої сили дуже великий. Люди закривають підприємства. Деякі закривають із за того, що робочі всі виїхали, деякі, що виїхав власник підприємств. Війна нема війні почала і нема цієї війні кінця. Вона вже більше, чим е, по часу, чим Велика Вітчизняна війна. Когось, якщо вже взяти по часу, то вже відбувся Норберський трибунал і всіх повісили, а в нас ще нікого не судили. Явно розчарування в суспільстві, безгрішчя. Ем, ну, будемо казати, це видно по обсягу товарооборота, По... я йду на ринок, питаю, ну що там, хлопці, дівчата, як продаж? Кай що люди приходять, спробують, а купити не можуть, бо немає грошової маси. Так само немає грошової маси в державі, це ми розуміємо, але це має держава сказати прилюдно, що ну, так сталося, що немає. Тому розмова була, що тільки ми кажемо, ми вже це проходили. У 90-х роках, коли видавали каструлями, тапочками, мільярдними купонами і тому подібне, ну якось вийшло з цієї ситуації, але тоді чесно казали, от ми тільки стали незалежні, порвали зв'язки, значить, тут одночасно війна. Одночасно падіння економі... економіки, ну і воно привело до такого трошки, будемо казати, фінансового колапсу, що і отображається сьогодні на життєдіяльності області. Який вихід є з цього фінансового колапсу? Чи є він взагалі? Ну, муси бути. Ну, Вже як нема виходу, я всім. Привожу приклад, я колись стажирувався в Скотланд Ярді, і начальник поліції метро Лондонського казав, що було дуже багато самогубств, тому що е люди йшли і упиралися у вивіску виходу, немає. І психологічно кидалися під поїзд. Горіть, ми поміняли вивізки. Вихід є, але зворотньої сторони. Да. Тому пойміть ні мітингами, ні демонстраціями, ні ну, воно сьогодні нічого абсолютно не дасть, воно не прибавить і не відніме те, що є. Ну, багато активістів хочуть, щоб було все. І вже і зараз, і тому подібне. Ну, так не буває. Дороги не будувалися 30-40 років, то їх не можна, їх, вони збудуються. Тому ми цього року, знаючи, що наступний рік виборний, що вибори президента і одночасно почнуться вже і вступить виборча компанія, вона вже потихеньку вступила. Кандидатів у депутати до Верховної Ради, Уже ніхто не проведе ні жодного тендера, вже все буде підлягати сумніву, перевіркам, запитам, крикам, шумам. Цього року ми об'явили на всі 45 обласних доріг, ми 272, маємо вже. На всю проєктно-кошторисну документацію е, проводимо тендери. Вже хто приступив до роботи, хто приступить пізніше. Ну, в крайнім випадку питання в одному, що багато доріг у нас закладено в фонді регіонального розвитку. Поки міністерство не підписує, той тобто Камін не підписує. Я говорив з прем'єром і кажу, да ми не просимо у вас сьогодні гроші розбийте це, у нас фірми є, які знають, що їх ніхто тут не кинув. Як в народі кажуть, працюють на бороду. Але ми не можемо оголосити тендер, тому що не підписаний це перший раз, вже кінець іде, до добігає кінець ця травня, а фонд регіонального розвитку не підписаний. Ми мусимо без тендера, ми не навіть без грошей ми можемо оголосити, тому що фонд регіонального розвитку є співфінансування, тобто, і або сільська рада, або районна, або обласна дає співфінансування. Це достатньо для казначейства, щоб вони це зареєстрували. А вже потім з замовником ми будемо домовлятися, як і що робити. Я попросив його кажу, підпишіть, ви підписали на 17 мільйонів щодо двох паводків, які у нас були грудневі, січневі. Але основні 100. 38 мільйонів, які треба на берего укріплення. Знову коштів немає. Нема коштів. Значить, я кажу, ви підпишіть, Розбийте там по 5 мільйонів, по 3 до кінця року, але ми мусимо оголосити тендер, іначе е, дуже підмило берегоукріплення укріплення і. Прийде листопад, ну, це ми будемо сидіти як на порохові бочки. Е е і тому подібне. Ну, дуже багато проблем ми обговорювали. Е е Прем'єр е всіх їх розуміє. Но... Але така ситуація яка? Ну, таку ситуацію зайшла вся Україна. Значить, е Хто там крайній, хто там винуватий, я думаю, що сьогодні шукати, сьогодні треба шукати вихід з цієї ситуації. Значить, ми, ну, ви знаєте, що ми вже вже два провадження відкрила е, Висока палата Верховного Суду України по нашому іску. Перший по об'єднанню громад. Значить, другу про приватизацію цих він, радгоспів, які занепали, землю розкрадають, держгеокадастр нам не підпорядковується. От зараз ми встановили 400 хотіли гектарів вивезти, 700 гектарів вивезти. Я кажу, ну чи пізно. І лежить у Верховній Раді, тільки покладуть порядок денний, звідки дзвінок. Не знаю, ну з порядку денного він іще. подали, сьогодні, прийшло, ми на сайті опублікуємо, прийшла ухвала Високої палати Верховного суду про, проти Верховної Ради. Ми судимося з Кабінетом міністрів, судимося з Верховною Радою. Ну, Але ми мусимо сидіти, склавши руки, ну я рахую це злочин. Хтось от каже, о! Ти далеко підеш я кажу, вже, вже далі йти нікуди. Я, вивчивши, значить, законодавець допустив дуже велику помилку. Кожний закон має мати прикінцеве положення. Якщо мені додаються якісь повноваження, то мають зробити зміни до закону про місцеві державні адміністрації. Коли був закон про декомунізацію, тоді. Зробили зміни, що якщо міські ради, голови міських селищних, сільських рад не прийняли, написали, голова обласної адміністрації зобов'язаний в трьохмісячний термін і це було внесено. Я всім даю, хто приходить кажу: почитайте, в мене таких повноважень немає. Ідіть в суд і оскаржте. І ви не оскаржите, тому що немає. І Висока палата Верховного суда, Велика Палата, ми, ми завжди кажемо, високий суд, тому вже вище, ніж високої палати, високого суду в Україні немає. Дійсно, побачила. І відкрила провадження. Ухвала. Ми опублікували. Сьогодні публікуємо другу ухвалу щодо бездіяльності Верховної Ради, що з 2015 року не розградяється повністю всім, будемо сказати, узгоджений законопроект щодо дозволу приватизації оцих винрадгоспів. Після Криму ми могли, і ми так є винною столицею. бо тому що, Але це все лежить на плечах е, виноробів е, аматорів. І слава Богу, що Верховна Рада і ми писали, і, і, і тим депутатам, хто в цьому розуміється, дала їм можливість розвиватися. Значить, ми в минулому році порахували, що з усіма фестивалями, де були. Приймали участь винороби, 35 було, значить. Але а ці з подвалами, з австро угорськими бочками, все пішло, землю розікрали. І зараз, десь, я кажу, 400 і 700 я зупинив держеокадастер і кажу, що ну. 7 при мені помінялися, то, то, то ви будете восьмим составом. Кончайте лізти туди, е е е от прийде інвестор, підвал є обладнання, явно все здали на металолом і виконавча служба за погашення заборгованості, але земля. Радянський Союз не будував вин Радгоспи на тій землі, де не росте виноградник. Там були виноградники. Хай ті, що виноградники, прийде, то, що йому не потрібно, віддасть сільській раді, пасовиська. Щоб була можливість розвивати. Ну так, а де він буде класти? У нас вже Такі кліматичні умови, що всі французькі, італіанські, всі сорти винограда ростуть, і, і люди це показують на винних фестивалях. І, і, якщо у них є якісь порушення, то е, це внаслідок не їхніх дій, а бездіяльності Верховної Ради і бездіяльності Кабінету міністрів. Я не скриваю, чому ми подали до суду на цей закон. У 92-му році був прийнятий закон про національні меншини, де норма після втрати автономії. Криму, ну, будем казати, у мене е, визиває дуже велику фобію. У е, законі, е, пункту шостому, і коли я це почав всім показувати в Києві, всі кажуть, та як, хто це міг написати? Написано Держава гарантує. Національним меншинам на створення автономії. То є побоювання. Я вже не кажу, як нас ФСБ, п'яте розвідуправління, тут трясе внаслідок оперативно-розшукових контррозвідувальних дій. Тут в Ужгороді, знайшли великий тайник з зброєю: 22 гранати, 4, будемо казати, які можна гранатомети. І покладений недавно. Це не залишився від Першої чи Другої світової, чи від УПА, якого тут не було. Це хтось заклав? Для чого? Для чого? Значить, не могло всі телебачення. Українські в один момент поїхати і накинутися на угорців і рвати їх е на шматки. Значить, хтось це проплачує, хтось це організовує, не могли е підпалювати раз, підпалювати два. ос... Саме головне, що всі ми розкрили. Значить, і дякуючи правоохоронним органам, бо це було номер один. Послідні підпали пошкодження машин з угорськими номерами, то не всі були машини угорців. То були і українці, і росіян, і угорці, і це так звані євробляхи. значить, Але хто це все зробив? Два жителя Київської області. За тисячу гривень кожному дали, значить, яку ми масово приїзд. Перед любими такими перекриваємо. Ну, поїздом пішки, в туристичній групі ну, можна заїхати тут. Ми, як кажуть, безсилі. Тут має бути чітка оперативна інформація. От була оперативна інформація в Службі безпеки. Я трошки маю фобію, тому я подав в суд і я це говорив. Кажу, уберіть слово, що держава гарантує. Не то, що це право, держава чуть не зобов'язана створити. Значить, ну давайте ми розділимо Закарпаття на різні автономії. Значить, начнемо з русинської і кінчимо там. Румунською, словацькою, угорською, німецькою, Лемківською, гуцульською. Ну, я розумію, закон приймався в 92-му році. Тоді була ейфорія. Але закон є чинним. Він не скасований ні відмінений ні Конституційним ні судом, ні парламентом. Несіть, шановний парламент. Внесіть. Хто подасть? Кабмін, чи адміністрація президента, чи окремо народні депутати. От сьогодні не можуть визначитись. Я не є суб'єкт законодавчої ініціативи. Єдине, то, що я маю право звернутися до суду, щоб деякі положення цього закону і того закону визнали неконституційним. У нас унітарна. Форма по Конституції правління. У нас не можуть бути ніяких автономій. І те, що була автономна Республіка Крим, це було зарані відомо, що ми її втратимо. Тому що не можна було давати на відкуп депутатам формування уряду. Уряд мав формувати, мав бути там глава адміністрації, як в Севастополі. Севастополь чітко мав вертикаль на Київ, а там все формувалося вопреки тому, що хотів Київ. Київ хотів там Петрова, а Верховна Рада вибирала Іванова. От і вже було конфлікт, був закладений в самому законі. Коли мішков президент хотів захватити всю владу, швидко Верховна Рада ліквідувала посаду президента і стало в Криму тихо, спокійно. Ну, законодавець для того в Верховній Раді, щоб не влаштовувати там бійки чи не ходити на роботі, чи е, політичні прокламації своєї партії, а для того, щоб балансувати законодавство і то, що в нашій державі. За роки незалежності нема кодифікації закону, де би ви взяли книжку Том 1, 2, 3, і були всі закони, які прийняті, а також всі е, е, міжнародно-правові договори, які ратифіковані Верховною Радою, і мають Вищу силу, чим закон. І прямі угоди, які в нас є. Промови між Угорщиною, вони теж ратифіковані Верховною Радою і схвалені Кабінетом міністрів і Кабінетом міністрів Угорщини і України. Значить, що з ними робити? Чим приймати новий закон? Спочатку треба відмінити норми старого закону. Тепер у нас двоє власті. Значить, по якому закону була тут пані Гриневич в складі делегації, я їй це все показував. Я кажу. Скажіть мені, то чинне, то чинне, це чинне і це чинне. Що робити вчителям? Вони праві, або не виконувати все, бо воно суперечить одне одному, або виконувати один із цих законів. і, і Ніхто їх не покарає і тому подібне. Ну, на жаль, я Перший сторонник дострокового розпуску цієї Верховної Ради, тому що вона свій потенціал вичерпала, інтелектуальний, і вона є тільки сьогодні тормозом. І е, велика частка вини, що ми оказалися в такій глибокій фінансовій економічній кризі і в ніщиті, це є. Велика заслуга Верховної Ради. Тобто, ймовірно, що буде до такого парламентська? Якщо б це від мене було залежно, вот ручка, я би сьогодні підписав. Але, на жаль, я таких повноважень не маю і нема сили волі взяти деяким фракціям, які так кричать і рвуть на себе сорочки. Вишиванки з Трибуни Верховної Ради про розпуск дуже просто. Дойдіть до нижчі 226, деякі фракції повиходять і здадуть, всі депутатські лише 225 і Верховна Рада не правомочна. Вона правомочна тільки коли є 226 і більш депутатів. Або навіть неправомочна, якщо ниже 300, значить, 300 там немає, бо в окупованих територіях Криму вибори не проводились. Одна фракція здає, і Верховної Ради немає. Але ніхто не хоче бути цією фракцією. Знаєте, колись такий був литовський кінофільм, старше покоління пам'ятає: ніхто не ні хотів умірати. Пам'ятаєте? Баніоніс був в головній ролі, вже покійний. Значить, е так і так, не хоче Верховна Рада сама померти. Ну, що. Три крапки. Су Судимося тепер з нею. Що нам, нам робити? Не скласти руки і дивитися на це все. Прогнози фінансові не надто оптимістичні, політичні так само? Ну, як сказати, може прості люди ще не ощущають. Де хто ощущає з виборців, коли принесли гроші. Вони тоді вже відчувають те, що вибори вже завтра, бо, як правило, в нас розносять з суботи з дня тишини на неділю, щоб люди не забули за кого потрібно проголосувати. Фактично, політична боротьба почалася, значить, це видно вже по активності громадських активістів, які підтримують ту чи іншу політичну партію, про графік приїзду тих чи інших лідерів партії, тих чи інших кандидатів. Хто приходить з різних політичних партій? Ви бачили з одним активістом. Сьогодні, бо вони написали, що йдуть пікетувати там облпрокуратуру, і я по деяких питаннях дійсно з ними згідний, але вони написали, що й обладміністрація. Я кажу: а мене, то за що скажіть? Ну ми хочемо привернути увагу. Ні, хлопці, ви не піартесь тут, якщо є претензії. Збирає активістів, приходимо тут за круглий стів, сідаємо, розмовляємо. А ходити, е, е, піаритися, які є претензії. А от е, ви не заставляєте прокуратуру робити. Я кажу: я не можу вмішуватись в діяльність прокуратури. Прокуратура надзирає за мною, а не я за нею. Прокуратура чисто централізована і підкоряється Генеральному прокурору. От Мені дзвонив пан Луценко, що десь 26-27 він буде тут. Організувати кущевий, дайте, що ви хочете з ним зустрітись, я його буду бачити. кажу, Після того зустріньтеся і кажу: і не робіть тут мені цирки, мені і так вистачає. Ви бачили стільки людей, і думаю, що зараз не менше чекають. Або вже приймально переклала їм десь на другий час. Тому що я оптимізму не втрачаю, но як кажуть, робимо можливе, робимо неможливе. Значить, поки, як кажуть, при Паводки ще навіть вода не вийшла на заплав. Значить, поки що ми маємо деякий фінансовий ресурс. Зараз буде 7 червня, ми будемо піднімати, потім буде сесія по виконанню півріччя. Я хочу сказати вашим глядачам, що що касається бюджету, є у нас різні політичні сили. По якомусь питанню не голосують, ну що касається фінансування людей, зарплат голосують усі фракції. Всі прекрасно розуміють, що люди завтра вас спитають, а ми вас ви чого післали до обласної чи районної ради захищати наші інтереси, а ви за це не голосували? Нема такого. я... Ну, будемо казати, в мене нема питань до опозиційних фракцій. В стінах парламенту вони ведуть себе так, як людьми, які вибрані серед кращих. Бо кожна партія виставляла. Їх вибрали, вони мають цих людей захистити. Ми які звернення? Я думаю, що більше звернень до центральних органів виконавчої влади, до президента України, чим робить Закарпатська обласна рада, не робить ні одна рада. Всі, да, у всіх радах, не вистачає голосів. У нас голосують усі дехто двома руками. Значить, нема. Значить, і думаю, що у нас і на цій раді. Зараз буде дуже багато звернень, тому що у нас дуже, я не знаю, якщо у вас ще хватить ефірно на 5 хвилин, значить у нас деякі центральні органи виконавчої влади дещо не мають межі і думають, що тут можна їм робити все, що завгодно. Я маю в виду Держгеокадастр. Не треба трубити правоохоронним органам, от ми хочемо їх на сесії послухати. Чого ви трубите, коли ще курочка в гнізді, а ви вже яйцями кидаєтесь друг друга. Якийсь дебіл, вибачте, за нелітературне, хоча це літературне, з психіатрії, значить, з Воловецького держгеокадастру. Взяли його на роботу, післали йому там провокатора, що я хочу землі. А вільної воловці землі нема. І він видав землі е, цього е, Академії аграрних наук, за землі державного кадастру, виписав їм його, взяли. А читали всі центральні засоби інформації, і Генпрокуратура поширила, що затриманий керівник Державного кадастру Закарпатської області, його перший заступник, висунуті під підозри, закриті і чекають рішення суду. Вони ходять і кажу, як ви ходите, ви маєте. Я дзвоню Генеральному прокурору. Кажу, кажу ну, ну, зачем ви розповклаєте? Наші дали. Їдемо ми 12 травня, День добросусідства в Румунії. Їдемо через Солотвіно. все тихо, спокійно. Приїжджаю 13-го, дається. Затриманий керівник митного поста. Як 8-го ще це було травня? А 13-го дає чи то Служба безпеки, чи Генеральна прокуратура. Як затриманий, він нас 12-го вчора зустрічав і ніхто не знає. Так, да, оказується, приїхала Генеральна прокуратура і прокуратура Автономної Республіки Крим. Мама, рідна, а що ми до Автономної Республіки Крим маємо? І до тої прокуратури, де вона сидить в Херсоні, значить, провели там обшук, і знаєте, що знайшли 19 лей у модулі, Ну, це, це трошки більше 100 гривень. Розтрубили на всю Україну, іди доказуй таке саме з цим лісом. Знаєте, цю ситуацію, мабуть, ви показували. Молодий хлопець 22 роки, майстер дільниці. Приходить до них, оце в наш правоохоронний органів, це треба десь, бо це деякі ходять, так називаємо об'явилися новий вид провокаторів штатних торпед, так їх називають на сленгі оперативному. От вони ходять, дехто їх посилає і копняками гоне. ну, а дехто… Йому 22 роки зібрався женитись з бідної сім'ї. І він каже: я хочу лісу купити. там. А у нього ж є реєстр, хто виграв ці, як вони на біржі і тому подібне. Я даю двійну ціну. І той клюн. Знайшов такого ж самого бідного, який не міг свою квоту викупити, кличе його і каже: слухай, є тут, він плоти. І він виписує це установлено за 2,5 години до затримання, виписує товаротранспортну накладну. Вона регіструється в Державному агентстві лісових ресурсів, і вона же реєструється в Державному Агентстві лісових ресурсів України. Тобто її вже з комп'ютера не може поміняти за 2,5 години. Але грошей у того не було. Тобто вони чекали, що дасть гроші. Рано бухгалтерія вже ж була закрита. Рано він внесе в бухгалтерію разом з товаротранспортною накладною, бо там чітко фіксується, коли вона, м -м, значить, ну в дубовому вже чекала група СБУ, прокуратури, Генпрокуратури, я не знаю кого. За машину лісу, значить, е -е Явно там не треба довго розбиратися, там навіть його в суд не водили, взяли просто про особисте зобов'язання являтись на допит. Ну і підприємці мали там площадки. Хто знає Лопухово, воно прижато з однієї річкою, з іншої сторони прижато лісом. І землі там майже немає, і центральна дорога, і десь якісь були площадки. Отой ліс, що вони купили, мають от вчора, якби ви тут зайшли, не було де стати. Прийшли всі ті, хто викупив, хто займається переробкою лісу, мають ці папери, їм не видають тот ліс. Стояла міліція, міліція на то плюнула, бо доходило до уже того, що вийшли жителі Лопухова. І хотіли їх там побити, і перевернути машини. і, ну, Ми кажемо начальнику міліції, їдь сюди. Я не хочу, щоб люди потім страждали за багато з них депутати обласної ради. І це буде винесено на засідання ради. Ну, не можна так робити. Значить, у них є всі документи, вони все оплатили. Ну, вони не будуть собі складати коло хати. Це їхнє право. Якщо це не земельну ділянку, вони не платять налог. Спитайте з голови сільської ради, хто їм виділив цю земельну ділянку. А то, що ліс, я сам дивився, і фахівців збирав з нашого обласного управління лісових ресурсів, хоча воно нам не підпорядковано, значить. Знову маємо скандал на рівному місці. От ми вийдемо всі лісової галузі на мітинг під облдержадміністрацією. Гру. При чому тут облдержадміністрація? Ми не маємо навіть гектара лісу чи одного дерева власного. Значить, ну поймаєте прославитись, як старуха Шапокляк співала, що хорошими ділами. Прославиться Нізя. От е, так і тут. Спіймали на копійку, розтрезвонили в Київ, всі київські ЗМІ центральні підхватили, і електронні, і друковані, і соцмережі, і сайти. І йди, докажи тепер, що от цих, я тільки останні три факти даю: доказати, що ми не є тут корупціонери. Що, що це є просто бажання отримати <коглянити> медальку. Ну, я думаю, що приїде генпрокурор, получать всі по шиї і хай готують мило. От що я їм можу порадити? Ну, не можна так робити. І служба безпеки, і прокуратура не мають Використовувати заборонені законодавством України методи оперативно розшукової діяльності. Е, мене е, сварив Гройсман, чому я кажу, от Закарпаття і Київ. Я кажу, ну люди так тут кажуть. Е, е, ну, ви кажіть, що ви їдете. Що, що як мені казати, що я їду в столицю України? Я кажу, Київ не дає гроші. Чому ви кажете, Київ не дає? Значить, хто це? Кличко вам не дає гроші. Ну я кажу, буду казати, хочете, я буду казати, Кабінет міністрів не дає гроші. Це вам буде приємно? Краще кажіть Київ. Він не сказав, що кажіть краще Київ. Ну, Київ оце сприймається як якийсь сепаратизм. Я кажу. Господи, Господи Боже. Ну, хорошо, а яка столиця України, де сконцентровані всі центральні органи виконавчої влади, де Верховна Рада, де Кабмін, де адміністрація президента? Ну де у Харкові, у окупованому Донбасі? Ну, явно в Києві. ну… Вибачте, це теж таке наболівше питання, і я, деякі голови сільських рад мене зрозуміли, деякі не зрозуміли і ніколи не зрозуміють. Я кажу: я не хочу до кінця свого життя, то, що я боявся і тримався за свою посаду і. Е, а от ви тим підписали. Я говорю, я тим підписав, бо ще не було такої політичної ситуації. Ще за нас не взялося, і ми не знаємо плани, що ФСБ хоче. Я тільки, я кажу, можу, як людина, яка, проробивши в системі, дещо, ну, будемо казати, думати, так, як. Люба хазяйка, готуючи борщ, вона має мати всі компоненти, які потрібні для приготовлення борща. вона має знати, які це мають бути. Але вже вкус, смак, виходить, у кожного по-разному. Тому от, що можна, ми робимо. Це я кажу, що люди, я не хочу до кінця свого життя на колінах. Сидіти в церкві і класти свічки, і моя посада не е, е, вартує ні пролитої каплі крові, і не дай Бог е, хоч одного людського життя. Не вартуй. Кажу: якщо вже мене дожмуть до отоку, що я не зможу оборонятися, ну я не, не піду на це, тому що. Якщо є зовнішній чинник, якщо внутрішній чинник, ми найдемо порозуміння з Кабміном, з адміністрацією президента, і вони знають, чому я це роблю. Але ми не знайдемо порозуміння з спецслужбами Російської Федерації. Дякую вам. Ось так емоційно відверто про все, що відбувається. Геннадій Москаль, голова закарпатської обласної адміністрації. Дякую, що були з нами.